Вітаю. 13.30 на годиннику у студії Кирило Кіреєв. В ефірі новини ЮА Одеса. По справі купівлі адмінбудівлі колишнього заводу «Краян» за завищеною ціною допитали двох свідків обвинувачення – депутатів Одеської міської ради Олександра Шеремета і Анну Познякову. Олександр Шеремет повідомив, що при голосуванні за купівлю адмінбудівлі керувався власним і свідомим рішенням. Познякова каже, що проєкту «Нова мерія» не було. Для його реалізації було потрібне приміщення. Тому таким поспіхом купували «Краян». За ходом засідання продовжують слідкувати наші кореспонденти. Подробиці у вечірніх випусках новин. Перед початком засідання невідомі приклеїли до стіни плакат з написом «Одеса любить свого мера, дайте меру работать». На екрані ви бачите, як це відбувалось. Наші кореспонденти намагались дізнатись в одного з організаторів акції про їх мотиви, але від коментарів він відмовився. На плакаті все написано. На плакаті написано «Ваша позиція», а ви хто? Ми ще почитайте, там все написано. Тобто ви не будете спілкуватися з нами? Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян» за завищеною у 16 разів ціною, а саме за 185 мільйонів гривень. На початку 2016 року фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками фіктивності, стверджують в НАБУ. На лаві підсудних мер Одеси Геннадій Труханов, його заступник Павло Вугельман та ще шестеро фігурантів справи. Площа виборчої дільниці, що знаходиться за адресою Педагогічна, 24, не відповідає нормам законодавства. Про це нам повідомив голова виборчої комісії Ростислав Бузиновський. Він зазначив, що за законом України площа виборчої дільниці, на якій зареєстровано більше ніж 1500 людей, має бути не меншою, ніж 90 квадратних метрів. На дільниці, яка знаходиться в будинку Милосердя імені Святого Пантелеймона, на сьогоднішній день зареєстровано 2129 виборців, а площа приміщення для голосувань становить 54,6 квадратних метрів. Эту площадь мы замерили с комиссией, с председателем. Ну, это схематично, показываю. Длина зала 9 метров, ширина зала 5,78. Умножаем, получаем 50 метров, 13 сотых. Плюс еще два кармана. Один карман, но там никто не может работать во время выборов. Вот столы стоят для того, чтобы шло голосование. В этот карман или в этот аппендикс мы разместим председателя и секретаря, которые будут вести документацию, решать все вопросы. Если совсем все до единого сантиметра, получается 54,65 квадратных метров вместо 90. Ну, мы разместились. Работать можно, но я вам по опыту скажу, что будет немножко тяжеловато. Самая дальняя точка, откуда люди придут голосовать, это 10-я станция Фонтана, переулок Ванный и тупик Волна. Это 6-я станция Фонтана, это 10-я станция. Это то же самое, чтобы если люди отсюда шли на Куликово поле и голосовали. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше подробиць дивіться у наступному випуску новин. Сьогодні об 11.00 в Одеському окружному адмінсуді, що на Фонтанській дорозі 14, розпочалось судове засідання по справі невакцинованих дітей, яких у 2018 році не допустили до занять через відсутність щеплення. Позивачка Ганна Стоянова – мати учнів 26-ї школи. За її словами, за наказом директора школи, невакциновані діти були недопущені до учбового закладу. Через це мати школярів подала позов до суду. Також Ганна Стоянова хоче отримати компенсацію у розмірі 60 тисяч гривень. Моральна шкода за той час, коли діти не ходили до школи. Даний наказ був сформований всупереч чинного законодавства, яке взагалі не передбачає можливість відсторонення від навчального процесу дітей. Як і будь-яке інше медичне втручання, вакцинація має певні ризики погіршення стану здоров'я. Тому батькам і лише батькам належить виключне право оцінювати ці ризики стосовно своїх власних дітей і приймати конкретно для них ці ризики або відхиляти.
Свою позицію висловила представниця комісії з питань техногенно-екологічної безпеки Одеської міської ради. Це право дитини на здобуття освіти, в тому числі в дошкільних закладах освіти, протиставляється загальному праву інтересу інших батьків тих дітей, які провели щеплення. А що стосується моральної шкоди, яку просить стягнути позивач, ми звертаємо увагу, що, як зараз було зазначено, вказаний розмір моральної шкоди, він полягає лише в певному суб'єктивному якомусь баченні цієї суми, і відповідно жодних доказів завдання такої моральної шкоди і розміру такої шкоди не надано. Наші кореспонденти продовжують слідкувати за ходом судового процесу. Дивіться сюжет у вечірніх випусках новин. Одеський фехтувальник Іван Гайсін став срібним призером міжнародного турніру «Челендж» в Ратіславі, який відбувся у Вроцлаві. Спортсмен піднявся на п'єдестал у змаганнях шаблістів за участю 161 спортсмена із 17 країн. На фото Іван Гайсін зі своїм тренером Олександром Васютіним. На першій стадії груповому турнірі одеський шабліст здобув 6 перемог в 6 боях зі спортсменами з Угорщини, Німеччини, Великої Британії та Польщі. В олімпійському раунді Іван Гайсін взяв верх над Філіпом Йозестовським – Польща, Нандом Проссе – Бельгія, Марцелом Бронішевським – Польща, Лукасом Вагнер із Німеччини та ще одним представником України – Станіславом Закутним. У фіналі його переможну ходу зупинив угорець Бентлан Тот. У підсумку – в активі одеського фехтувальника «Срібло». І наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск о 17-й годині, з яким вас познайомить моя колега Олеся Ігошина. На екрані ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтесь з нами у мережі Інтернет, а я з вами прощаюсь. Хай щастить!